конкретних областях гинуть і травмуються люди. Порівняльний аналіз за 5 років засвідчує тенденцію до зменшення випадків загибель людей на водних об'єктах. Протягом 2019 року загинуло 63 особи, з яких 4 дітей. Протягом 2020 року 56 з них троє дітей, у 2021 – 51 особа, троє дітей, у 2022 – 39, четверо дітей. За 5 місяців поточного року загинуло вже 14 осіб. Найбільше на водних об'єктах гинуть дорослі чоловіки, що становить 80-90% від загальної кількості загиблих. Основною причиною загибель людей на воді є нехтування громадянами правил безпечного харчування на водних об'єктах, у тому числі надмірне вживання спиртних напоїв під час відпочинку. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України від 25 квітня поточного року номер 370-р про затвердження плану основних заходів цивільного захисту України на 23-й рік, розпорядження начальника обласної військової адміністрації від 8 травня 23-го року номер 258 про план основних заходів цивільного захисту Полтавської області на 2023 рік, затверджено зазначений план, відповідно до якого відповідальним виконавцям доручено здійснити комплекс заходів із запобігання виникнення нещасних випадків із людьми на водних об'єктах. Відповідно до плану в області проводиться робота щодо встановлення попереджувальних знаків про заборону купання в населених місцях, створення сезонних рятувальних постів, обстеження дна акваторії пляжів загального користування та інших пляжів. На сьогодні в області обліковано 247 місць відпочинку населення на воді, у тому числі 134 обладнаних для купання, із них 27 належить дитячим закладам відпочинку та оздоровлення та 113 стихійних місць. Аналіз даних щодо обліку та облаштування місць відпочинку населення на водних об'єктах засвідчує, що не облаштовано жодного пляжу загального користування у наступних територіальних громадах. Це Новогалищинська селищна, Оболонська сільська територіальні громади у Кременчуцькому районі, Чернухинська селищна територіальна громада у Лубенському районі, Комишнянська, Краснолуцька, Лютенська, Петрівсько-Роменська сільська територіальна громада у Миргородському районі, Великороблівська, Коломацька, Мартинівська, Ланівська, Михайлівська, Новоселівська, Терешківська сільська та Котелецька селищна у Полтавському районі.